Миколаївському зоопарку у декількох звіриних родинах нещодавно з'явилося поповнення. Мамами стали віслючок Арніка та лама Невеста. Эти животные размножаются в Николаевском зоопарке уже не один год, и посетители, которые гуляют около вольеров этих животных, ежегодно могут увидеть много малышей. Новонароджені почуваються добре, поки ще харчуються материнським молоком. У природних умовах гасло дорослих тварин – невибагливість. Вони їдять все, що росте, чи майже все. У зоопарку їх раціон доволі розмаїтий. Основна їда – це сіно, мішка, це овочі, мелко нарізані, кушають вони один раз в день. Вони не тільки красунчики, а давні перевірені помічники людини. Віслюка приручили набагато раніше, ніж коня, ще близько 4000 років до нашої ери. Це були перші тварини, яких використовували для перевезення вантажів. Древні відомі предки лам з'явились приблизно 40 мільйонів років тому у Північній Америці, а одомашнили їх десь за 1000 років до нашої ери на території нинішнього Перу. І ще досі в цих краях можна зустріти нав'ючену ламу. До речі, вони можуть нести до 50 кілограмів, декілька десятків кілометрів. Звірята досить доброзичливі, але не дадуть себе образити. Уважаемые посетители, когда вы будете гулять около вольера с этими животными, будьте осторожны, они любят плеваться. Но если плюнут, вы получите незабываемые эмоции и впечатления. Незважаючи на свою працездатність, віслюки також прославилися на весь світ упертістю і непередбачуваним характером. Говорят, что она упрямая, может ударить задними ногами, поэтому оператору надо быть аккуратным, чтобы сделать именно этот сюжет для вас. Тож, завітавши сюди у гості, будьмо взаємовічливі. Когда посетители находятся около вольеров с малышами, большая просьба не шуметь, не кричать, потому что детеныши пугаются. Смотрите, любуйтесь, наслаждайтесь, делайте хорошие фотографии, но не кричите, так как это малыши, им всего месяц-полтора. Бэби-бум в Николаевском зоопарке начался. Обидва семейства у теплу пору року можна побачити у літніх вольєрах.